Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні та світі. У нас в гостях політичний експерт Руслан Ключник. Руслан, я радий вітати вас в нашій студії. Власне, добігає кінця другий місяць війни Росії з Україною. Про які проміжні підсумки ми можемо говорити? Вітаю, Андрію. Вітаю, шановні телеглядачі. Так, дійсно, без одного тижня вже два місяці. І можна сказати, що є певні зрушення в геополітичному плані, які потім увійдуть у підручники навіть з історії, я думаю. Ну, по-перше, Україна різко збільшила рівень своєї суб'єктності в міжнародному плані. Я не думаю, що колись в нашу країну би могли приїхати за такий невеликий час така велика кількість світових лідерів. Українське питання обговорюється на різних рівнях, в різних міжнародних організаціях, включаючи ООН, більше, ніж питання якоїсь іншої країни. Хоча є і інші війни зараз. Є і інші, в Сирії не завершилася, власне, ситуація, в Ефіопії там мало зрозуміла ситуація, ну і так далі. Але тим не менш, Тайвань, ризик там є, знов таки, китайського захоплення є, невирішена проблема досі в Карабаху, була війна, але може бути ще другий тур, точніше вже третій. Тобто, але українська війна, вона є найбільш динамічною, вона є найбільш масштабною і найбільш з великою кількістю жертв. Візит Джонсона сам по собі такий неочікуваний, можливий очікуваний візит Байдена або когось з його адміністрації, а може і самого Байдена. Візити президентів Польщі, країн Балтії. Єдине, що треба сказати, що Росія також вона залишається впливовим суб'єктом, хоча зараз її намагаються ізолювати, але знов таки її суб'єктність падає, рівень суб'єктності. Але давайте не забувати про те, що крім того, що вона отримала іміджевий удар, вона отримала 5 пакетів санкцій від Євросоюзу і от готується вже шостий, скоріше за все, після виборів президента Франції він буде. Да? Потрібно сказати, що ця країна від члена Великої Вісімки, до 14-го року вона була членом Великої Вісімки, вона перетворилася на такого напіввигнанця, у якого забирають конкурси, якого не допускають спортсменів до участі у змаганнях, закривають банки, закривають СВІФТ, про санкції ми вже колись говорили. Вона перетворюється на таку країну типу Північної Кореї, хоча проти Північної Кореї менше санкцій. Проти Росії введено найбільшу кількість санкцій діючих, ніж проти будь-якої іншої країни світу зараз. Так? Але при цьому, давайте будемо реалістами. Є країни, які прямо чи опосередковано Росію підтримують. І це, перш за все, з таких великих акторів, це Китайська Народна Республіка. Вона прямо не голосує на користь Росії. Але а чому так відбувається? Ну, по-перше, диктатури. Тобто, ну, така взаємна солідарність диктатур. По-друге, Китай – це країна антизахідна. Ну, комуністична в політичному плані і антизахідна за своєю цивілізаційною ролью. Ми пам'ятаємо, вона завжди, власне, була антизахідною. Ще з часів опіумних війн, здається, коли намагалися її так відкрити англійці, і ми пам'ятаємо, що до Заходу вона там досить таки вороже ставилася. Ну, в різні чи по-різному, але це не західна країна і антизахідна. Тому вони з Росією зараз знаходять спільну мову, тому що є спільний ворог, це Захід, колективний Захід. Дуже незрозумілою є позиція в Євросоюзі Угорщини. Єдина країна, яка активно проти санкцій, так? Проти санкцій і аргументує це економічними аргументами. Незрозуміла, точніше, зрозуміла позиція Ірану. Іран заявляє, що те, що відбувається в Україні, в цьому винна НАТО. Північна Корея тут все зрозуміла, Сирія все зрозуміла, і Білорусь все зрозуміло. Це історичні, традиційні союзники Російської Федерації. І також потрібно сказати, що є такі країни, як Сербія, як Індія, які також, хоча і є демократичними,
Але, тим не менш, так чи інакше, вони намагаються з Росією не втратити зв'язок. Зі своїми особливостями. Так, вони зі своїми особливостями, але вони через і економічні, і політичні причини не хочуть втрачати зв'язок з Росією. Угу. Власне, Руслан, як змінилась позиція України за цей час? Авторитет виріс, значення в світі виросло. Ну і будемо сподіватися, що тепер вже ніхто не буде питати, де вона знаходиться, ця Україна, що всі розуміють, що це окрема держава, що це держава досить таки потужна, як вона довела двома місяцями спротиву. Ну і будемо сподіватися, що займе все-таки гідне місце в Європейському Союзі. До речі, почався вже процес євроінтеграції, новий етап, так? Угу. Заповнили ж опитувальник цей буквально кілька днів тому. Тому можна сказати, що іде процес. А чи можемо ми зараз говорити про новий етап холодної війни між Росією та іншим світом? Можемо. І, до речі, можливо, навіть не з 22-го року, а можливо, навіть з 2007-го можна говорити про нову холодну війну. Коли в Мюнхені на конференції з безпеки Володимир Путін дуже розкритикував Захід і сказав, що Захід колективний, він не дотримується сам правил безпеки, які встановив, що у Росії є свій шлях, що Росія намагається власне дотримуватися принципів міжнародного права на відміну від країн Заходу. Згадали тоді, ну, Путін і його союзника, потім згадали і НАТО, і Югославію, тоді згадали Ірак. Також була критика зовнішньої політики і економічної політики Заходу. Також в цій мюнхенській промові, і потім це тиражували і далі про путінські ЗМІ і про путінські експерти, про так звану обіцянку не розширювати НАТО на схід. Це, до речі, такий політичний міф, який зараз дуже активно тиражується у 22-му році, що буцімто Михайлу Горбачову ще на початку 90-х, в 90-му, 91-му обіцяв хтось, що НАТО не буде розширюватися на схід. Тобто, що колишні країни соцтабору і колишні радянські республіки не будуть членами НАТО. Це з команди Буша говорять, що так, такі посили. Так, але такі, справді, що такі речі, як правило, оформлюються письмово. А письмового документу чи якогось подібного документу не було. Тому, скоріш за все, це реально черговий політичний міф, це черговий елемент пропаганди, що от Захід такий поганий, обіцяв одне, а зробив інше. Хоча Буш, і я думаю, що Буш старший, і такого не обіцяв. А яке місце України в цих процесах, про які ви сказали? Ну, треба сказати, що Україна, скоріш за все, якщо буде нова залізна завіса, якщо буде нова холодна війна. Фактично вона вже є. Вона вже є, вона опускається. І якщо ця холодна війна нова, вона затягнеться, то Україна все-таки буде на стороні Заходу. І по українському східному кордону або по тій лінії розмежування, яка буде проходити реально геополітична оця завіса. Тобто Україна, незважаючи на бідність, незважаючи на досить високий рівень корупції, все одно буде країною прозахідною, можливо, не західною, але прозахідною. Країною, яка буде підтримуватися Заходом хоча б для того, щоб стримати Росію. Я думаю, що одна з причин, чому Байден підтримує зараз Україну, бажання реабілітуватися за Афганістан. Тому що в Афганістані ми пам'ятаємо, що був провал у американців, вони здалися, проамериканська афганська армія, вона практично здалася талібам. Коли американці побачили, весь західний світ, що Україна – це не Афганістан, що тут люди опираються, що тут люди організовуються, і та зброя, яку постачають, вона використовується за призначенням, то я думаю, вони, так скажімо, зловили кураж, і вони ще більше будуть допомагати Україні, тому що вони бачать, що Україна сама може за себе постояти. А на чому тримається диктатура у Росії та Білорусі, яка стала її сателітом фактично? А от тут дуже цікаво. Справа в тім, що мало хто пам'ятає, що коли розпався Радянський Союз, в Росії не одразу виникла отака диктатура, отаке антизахідництво. 90-ті роки та й перші роки 2000-ні, десь до 2003 року, це був час наслідування Заходу. Це був час, коли західні цінності активно сприймалися, коли намагалися навіть в російську мову вносити слова західного плану, особливо в бізнес-лексику, західного походження. І часи Єльцина – це були часи, коли з певними обмеженнями, але намагалися слідувати такому західному курсу, що от ми тепер відкриті, ми тепер з Заходом разом.
При цьому знов таки режим не був демократичним. Це була власне диктатура, просто диктатура не настільки жорстока. І також Росія проводила війну в Чечні тоді підтримувала сепаратистів у Придністров'ї, підтримала ж в 93-му році сепаратистів у Грузії. Тобто, власне, Росія від своїх планів таких експансій вона не відмовлялася. Просто це було не настільки відкрито і не настільки далеко заходило. Коли в 2000 році власне Путін прийшов, перші роки більш-менш, потім, коли він взяв під контроль вже федеральні збори і партія «Єдина Росія» і його підконтрольні олігархи вже... Це 2003 рік. Да, 2003 рік, коли вони вже узурпували всю владу, Ходорковський відправився у місце позбавлення волі. Тож 2003. Теж, так. І, власне, з 2003 року був сформовано той режим, який з певними змінами існує дотепер в Росії. То тоді почалася потроху пропаганда. По-перше, пропаганда того, що ми бачимо зараз. Антизахідництво. Протиставлення Росії Заходу. Цінності. У них там загніваючий Запад, у нас тут духовні скрепи. Також було створено поняття таке, це вже нещодавно порівняно, іноземний агент. Те, чого за часів Єльцина не було. Також було створено певні кліше стосовно народів, які населяють європейські країни. Дуже багато діставалося у цій ксенофобській пропаганді, діставалося країнам Балтії. Їм казали, про них казали, що вони там кривдять росіян, їх називали там лімітрофами і так далі. Стосовно українців, також говорили постійно про те, що, наприклад, Путін у 2010 році ще сказав, що Росія і без України би могла виграти Другу світову війну, що українцям, власне, було образливо, українці кожного п'ятого співвітчизника втратили на цій війні. І потрібно сказати, що цей режим, він ґрунтується, російський режим, чому він, власне, не може бути тоталітарним, а є авторитарним. Він ґрунтується на неучасті. Тобто людина слухає телевізор, але влада робить все, щоб людина не виходила нікуди і ні в чому не брала участі. Тоталітарний режим, він передбачає, що людина за цю ідеологію готова померти. Тому що за часів Гітлера, Сталіна, Муссоліні люди йшли і помирали за ці ідеології. За Путіна ніхто помирати, власне, в здоровому розумі не буде, за його там яхти, палаци і інше. Тому, власне, такий гібридний режим, він авторитарний, власне, але він не дотягує до тоталітарного, тому що, знов-таки, від населення в основному вимагається пасивність, а не активність. А по Білорусі? По Білорусі ситуація дуже схожа. Просто єдина відмінність, власне, в тому, що цей режим офіційно не має таких імперських замашок, тобто вони не кажуть, що вони когось хочуть там звільнити від когось. Цю функцію виконує Росія, а вони союзники. Але, знов-таки, пропаганда там дуже жорстока. Там ми бачимо, що їх лідер відкрито підтримав агресію проти України. А я вам скажу, откуда на Білорусь готувалось нападіння. Я карту так, це вже стало мемом. Так, я карту приніс там в 4 позиції. І, власне, таким чином він поставив остаточну крапку в спробі, можливо, залишитися якоюсь, хоча б умовно нейтральною країною. Тепер це, власне, в геополітичному плані, це навіть не сателіт Росії, це, власне, Росія є. Тому що з їх території, ми знаємо, наносяться і постійно по нас удари. А ставлення населення до цих диктаторів, воно яке? А от ставлення населення тут дещо загадка. Чому? Тому що ні в Росії, ні в Білорусі не може бути за визначенням відкритої соціології. Реальних соціологічних опитувань, як це відбувається в Україні. Якщо ми про Україну говоримо, що тут не завжди вони об'єктивні, то в Росії, в Білорусі ви не зможете провести об'єктивне соціологічне опитування. В основному потрібно сказати, що люди, на жаль, підтримують. На чому це ґрунтується? Є певні блогери незалежні, які виходять на вулиці і питають людей. І от один з блогерів вийшов і спитав людей на вулицях Москви. Там я дивився результати, дивився всі відповіді, всі результати. Умовно третина за війну, умовно третина проти, умовно третина не погодилася відповідати, або не знає, або якось ухилилася від відповіді. Тобто третина людей в найбільш освіченому місті країни підтримує. Що відбувається в якихось селищах депресивних, я можу тільки здогадуватися.
Хоча, здавалося, ситуація має бути навпаки у цих депресивних селищах. Ну, чи як? Насправді, в Росії в найбільших і найбагатших містах Путіна підтримують найменше. В Москві, в Петербурзі дуже люди виходять на протести. Люди виходять, люди не погоджуються з політикою. Люди виходять на одиночні пікети. І ми повинні сказати, що ці люди вийти на одиночний пікет і висказатися проти Путіна в Росії – це не те саме, що вийти в Україні проти Зеленського. Це зовсім різні речі. Хоча у нас зараз війна і мітинги заборонені. Мітинги заборонені. Ну, ми будемо говорити про ситуацію до 23 лютого. У нас, 24-го. 24-го, да. У нас, власне, критикувати владу – це конвенційно. В Росії критикувати владу – це не конвенційно. Влада намагається переконати людей, кожного протестувальника, що він такий один, що з ним щось не так. У нас, власне, за всю нашу історію, протести проти влади ще з часів гетьманів, це було нормально – скинути когось, усунути, поставити іншого. В Росії спадковість влади, президент архетипов... Така візантійська традиція. Так, президент фактично на архетиповому рівні – це цар. Просто він називається чи президент, чи генсек, чи імператор. Але це, власне, це візантійський імператор або золотородинський хан. Так от, і якщо говорити про Білорусі, про Росію, треба віддати належне. Люди там протестують, люди виходять. Але чому більшість людей підтримують? Ну, по-перше, пропаганда. Якщо тобі кожен день з ранку до вечора кажуть, що ти, у тебе, у твого народу особлива місія, ти повинен когось визволяти, когось повинен рятувати від нацистів, від якихось бандерівців, які по вулицях ходять у сусідній країні, від якихось рептилоїдів. Потім вкинуто іншу пропаганду, що біолабораторії натівські розробляли коронавірус через птахів, вони щось кудись Ну, для нас це смішно. А для жителів країни, які зранку до вечора це дивляться, вони це сприймають, якщо тобі кожного дня це розповідати, а незалежних ЗМІ вже немає, то ти і будеш. А крім того, говорять не тільки в ЗМІ, говорять в школах, говорять в навчальних закладах, в закладах вищої освіти. Дітям скасовують в школах уроки, і замість уроків їм розповідають про те, як правильно Росія вдерлася на територію України, як правильно звільняти тут людей від фашистів. Крім того, різна політична культура у росіян і українців. Ми бачимо, як українці голими руками зупиняють російські танки. І ми бачимо, як росіяни, протестувальники, 10, 15, 20 людей біжать від одного поліціянта з кийком. Ну, у нас би так не розбігалися, а у нас люди інші, у нас інша політична культура, інша громадянська культура. У нас, у них показали їм поліцейського, вони починають розбігатися. Але ми не можемо, знов таки, ми не можемо засуджувати людей, тому що ми не тих, які протестують, але при цьому не можуть скинути владу, тому що вони знаходяться в інших умовах. Їх саджають в тюрми, того ж самого Навального посадили. Тому ми повинні, аналізуючи поведінку білорусів і росіян, ми повинні розуміти, в яких умовах ці люди живуть, і що там можна і померти, якщо ти не підтримуєш режим. Ну, пан Литвиненко у 2007-му, здається, році, коли він або був... Або шостому. Або шостому, так. Це Скрипаль був тяжко отруєний, так? Тому, да, власне, і Навальний. Також була спроба отруєння Навального. Тому потрібно розуміти, що в тоталітарних державах інша політична культура, інші правила поведінки і, знов таки, Китай, так? Китайська Народна Республіка. Теж є люди, які незадоволені, але самі політичні відносини, вони не сприяють цьому. Люди бояться втратити роботу, люди бояться там, осуду з боку сусідів, там, друзів і так далі. Це дуже складна ситуація, це треба окремо говорити. А взагалі, чи може протест змінити владу у тій чи іншій країні, якщо ми говоримо про Білорусь та Росію? В принципі, так. Але потрібна інша ситуація. Якщо українці змінили, але українці тут не показник. Українці, в принципі, вже до того змінювали владу. Українців є досвід протесту, і була помаранчева революція. В Росії були спроби такі, але вони придушувалися. В
В принципі, досвід 91-го року і досвід, власне, усунення Горбачова і приходу до влади Єльцина, і розпаду Радянського Союзу всього, це вже в Москві відбувалося, коли росіяни, знов-таки, вони йшли на танки, коли ГКЧП вивело танки, а люди йшли на танки. Тоді троє людей загинуло, за офіційною статистикою. Тобто, в принципі... Це, до речі, останні герої Радянського Союзу були присвоєні їм звання. Так. Тобто, в принципі, росіяни можуть виходити на вулиці, на протести. Але, по-перше, вони повинні вимкнути телевізор і вимкнути щось інше. І подивитися, як в Україні вбивають людей. А, по-друге, вони повинні самоорганізуватися. Поки що... В великому масштабі там немає ні одного, ні іншого. Якщо там це відбудеться, то звичайно, що дні Путіну залишаться лічені дні. Сподіваємося. А якою мірою, до речі, громадяни відповідальні за ті дії російського керівництва, які ми бачимо зараз в Україні? Теж дуже важке питання. З одного боку, звичайно, що якщо людина виходить на вулицю, якщо вона ризикує сісти в тюрму або бути убитою, то вона певним чином, ну, скажімо так, знімає з себе відповідальність, або їй хочеться, щоб вона зняла з себе відповідальність за ті події, які відбуваються. І, звичайно, що вона в наших очах виглядає краще, ніж той, хто малює букву Z і каже, там, своїх не бросає. З іншого боку, візьмемо типового росіянина чи білоруса. Він працює в якійсь компанії. Компанія сплачує податки. Далі зрозуміло. Візьмемо росіянина, який не сплачує податки, який є фрилансером і, порушуючи законодавство, не сплачує податки, не хоче мати з цією державою нічого іншого. Він у супермаркет ходить? Ходить. Це не прямі податки, це... фактично, які включені вже в ціну. Так, так. Ну, далі зрозуміло. Тобто, в будь-якому випадку, на жаль, якщо людина фізично перебуває на території Росії чи Білорусі, вона спонсорує, вона підтримує цю війну, навіть якщо вона відкрито виступає проти. Але будемо сподіватися, що все-таки це скоро закінчиться і правда переможе. А з вашої точки зору, відповідальність народу має бути Росії та Білорусі? Я вважаю, що відповідальність повинна бути передусім у тих, хто підтримував відкрито, хто приймав рішення. Ну, а відповідальність народу тут, можливо, відповідальність лише держави. Тобто, якщо держава буде платити репарації, то це буде означати, що і народ, власне, постраждає. Як Німеччина у 45-му році. Тобто, як Німеччина у 45-му році, і тоді, можливо, будуть якісь, ну, певні спроби відновлення стосунків, коли, знов-таки, коли народ і держава це визнають. Визнають агресію, визнають, що вони були неправі, і компенсують ті збитки, які вони завдали Україні і іншим державам. А як ви бачите взагалі Україну, Росію, Білорусь окремо? Можна поговорити про це після війни, власне. Ну, Україна, звичайно, я думаю, що відбудується успішно. Я думаю, що наші західні партнери, вони допоможуть у цьому. Я думаю, наш народ, який є працьовитим і дуже старанним, зробить все для того, щоб Україна відбудувалася. Якщо говорити про Росію, залежить від того, наскільки, по-перше, санкції їх задушать, по-друге, наскільки... Вони самі усвідомлять, що з такою владою жити більше не можна. Білорусь так само можна, як і Росію, розглядати. Стосовно взаємовідносин між цими країнами, можливо, вдасться розбити оцю союзну державу, яка створена між Росією та Білорусі. І тоді Білорусь, можливо, скоріше, вона якось перейде, ну, таке, на нормальні рейки. І знов таки, якщо от таке питання іноді задають, а чи можуть відновитися нормальні відносини України з Росією та Білорусі? Знов таки, дивимося після воєнну відбудову Європи. Німеччина, потім і Італія з Японією, власне, ці три країни, країни осі, вони зараз є цілком нормальними державами, їх поважають у світі, але для цього вони пройшли через визнання своєї неправоти, через репарації, через підписання угод. Якщо Росія і Білорусь також пройдуть через підписання угод, через виплату репарацій, якщо вони публічно, нові їх еліти, старі не визнають, нові еліти визнають, що попередники були неправі, то я думаю, що в принципі певні кроки один одному на зустріч наші країни зроблять. Тому що, знов-таки, будь-яка війна, вона закінчується миром. Так, а чи можливе взагалі відновлення контактів між українцями, білорусами, росіянами, тобто після війни, після нашої перемоги, з вашої точки зору? Звичайно. Між народами, звичайно. Тому що, знов-таки, в будь-якій війні винні політичні еліти.
Тому, власне, скільки у нас родичів є в цих країнах, ну, крім того, і в Польщі, і в Молдові, і в Казахстані, ну, в колишніх радянських республіках. Знов таки, якщо зміниться еліта, якщо нова політична еліта в Росії та в Білорусі піде іншим шляхом, то я думаю, що можна. Я думаю, що наші предки у 45-му році не могли би подумати, що Німеччина буде допомагати нам проти Росії. Але це об'єктивний факт зараз. Так само, і я думаю, відносини з росіянами, з білорусами і з іншими народами будуть дружніми і партнерськими, але потрібно, по-перше, вистояти цю війну і перемогти, а по-друге, дочекатися зміни влади в тих державах, які на нас напали. А яка має бути, з вашої точки зору, відповідальність саме еліт, які винні у розв'язуванні цього конфлікту? Ну, давайте подивимося на Слободана Мілошевича. Можливо, не дуже вдалий приклад, але його за злочини проти косоварів, проти албанців, його ж судили. Давайте подивимося на Саддама Хусейна, який за злочини проти курдів і проти шиїтів, він, власне, був страчений. Ну, Нюрнберзький процес, це було давно, але теж показово. Інша справа, що це влаштувати буде дуже важко, тому що, ну, навряд чи хтось навіть дуже оптиміст не вірить в те, що візьмуть Москву, візьмуть Мінськ, там по Червоній площі проїдуть натівські танки. Це навряд чи. Поживемо, побачимо. Ну так, але це дуже виглядає примарним. Тому дуже важко уявити, яким чином технічно можна притягнути до відповідальності того ж самого Путіна чи Лукашенка. Але чисто теоретично, з точки зору права і з точки зору політики, і з точки зору елементарного здорового глузду, цих людей потрібно судити. А чи можлива, з вашої точки зору, зміна політичних режимів у Білорусі, у Росії після того, як ці два диктатори підуть? Я думаю, так, тому що дуже багато зав'язано, власне, на цих диктаторах. Якщо подивитися на режим Єльцина, він же був інший. Він був недемократичним, але він не був настільки насичений цією пропагандою, він настільки не був ксенофобським, настільки не був негуманним. Він, в принципі, був режимом, з яким, в принципі, практично всі могли співіснувати. І Захід, і Схід. Тобто, якщо після Путіна умовно прийде якийсь Навальний, ну, умовний Навальний, то я думаю, що з Росією і з російською елітою можна буде говорити. А от стосовно зомбованого населення, ну, населення як зомбують в одну сторону, так зомбують і в іншу сторону. Якщо їм вимкнуть іншу телевізійну програму, то вони через рік будуть зовсім іншими символами говорити і зовсім іншими кліше. Там у них будуть не біолабораторії натівські з кажанами, а будуть інші міфи, можливо, більш лояльні до українців. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був політичний експерт Руслан Ключник. На все добре.